Редакція знаходиться в міському центрі зайнятості на ярмарку вакансій. Напередодні літа тут панує курортна тематика. На популярніші професії – кухар, офіціант, покоївка та касир. Працевлаштувати обіцяють не менше 200 людей. Давайте детальніше дізнаємось, які самі умови пропонують тут майбутнім робітникам. Здесь представлены отели, туристические агентства, ну и санатории есть. Все, что связано в этом направлении. Ориентировочное количество где-то порядка 20-25 работодателей. Я покоївка, я хочу працювати з вами. Пропонуйте мені, будь ласка. Смотрите, во-первых, один из плюсов на сегодня в нашей компании – это то, что мы предлагаем официальное трудоустройство обязательно и социальные гарантии. То есть это оплачиваемые отпуска, больничные. У нас очень хорошие условия труда. То есть сотрудники работают в тепле, мы предлагаем бесплатные обеды, предлагаем форму. Весь инвентарь мы обеспечиваем, обучаем сотрудников. Тобто я отримаю одяг покоївки? Конечно, получите. Какая зарплатня? Смотрите, заработная плата уже оговаривается у нас на собеседовании, поэтому, к сожалению, не могу рассказать вам. Да, это уже будем рассказывать. Первая цифра 3 або 4? Нет, больше, конечно же. Світлана, будь ласка, розкажіть, Одесреклама, Одеської міської ради, що ви тут забули? Як це, що ми тут забули? Ми шукаємо людей, які на даний час шукають вакансію. Саме бухгалтер і старший інспектор відділу інспекційної роботи. Але як це пов'язано з курортною темою? Це сфера реклами на території міста Одеси. Але все ж таки, я не зрозумів, як це пов'язано з курортною темою? Цей ярмарок, він присвячений до курортної теми. Теми туризму. Але якщо нас запросили, і у нас є вакантні посади в нашій організації, то чому ні? Яка зарплатня? Заробітна плата у нас 7-8 тисяч гривень на місяць. Ми зготовлюємо карти для туристів, путеводители, разные справочные пособия, ну и туристические карты, в том числе по Одессе и по Одесской области. Окей, кого шукаете? Менеджера по продажам. Яка зарплатня? Здельно. Перша цифра яка? Ну, от 4000, от минимально. Я водій професіонал, їздив за границю, Італія, Австрія, Болгарія. Де сподобалось більш за все? В якій країні? Германія. Яку заробітну плату ви шукаєте? Не менш скільки? Ну, нормальний прожиточний мінімум хоча б. Ну, 5, 6, 7 тисяч. 7-8 хоча б. Так. Пришел поинтересоваться все, по профессии своей и вообще что-то узнать интересное такое, что предложат. Вот, интересно, потому что давно собирался, в прошлом году был тоже на такой же выставке. Курортно? Да, тоже турист. Что, нашли? Нашел, да, мне предлагали, там, потому у меня там маленькие детские аттракциончики, которые я ставил 2 года назад, потом периодически не ставил. Вот сейчас тоже хочу это узнать, где возможности, где как. Вот. Тобто ви шукаєте майданчик, де можна розмістити ваше... Поставити, да, не розвиваючеся таке дитяче обладнання для дітей таких, як би, починаючих, від 3 до 13-12 років. Да. Бажаю вам успіхів, щоб знайшли те, що шукаєте. Дякую. Це була редакція. Ми розповіли вам про ярмарок вакансій під час курортного сезону. Ставте лайки, коментуйте наші матеріали. До побачення.